Веслувальна база ФСК «Хімік» оновлюється. На базі триває реконструкція понтонів. Роботи проводяться майже місяць. Працівники ремонтно-будівельного цеху Одеського припортового заводу стелять нове дерев'яне покриття. Планується викласти 7 кубометрів спеціального насту. То покриття дерев'яне, яке у нас було, воно вийшло вже, прийшло в негодність, ми його міняємо на нове покриття. Ну, дерево – це звичайна сосна, обстругана, обработана спеціальним матеріалом, який держить теж далі гарантію 5 років, тобто влагозахищена, вот це спеціальна пропитка. Понтони – це дерев'яні конструкції для виходу спортсменів на воду. Саме тут більше 100 южненських дітей займається у відділенні ФСК «Хімік» з веслування на байдарках і каної. Серед спортсменів клубу – багаторазові призери чемпіонатів України, Європи та учасники Олімпійських ігор. В целом здесь вот здесь все как надо, здесь все рядом, все близко, все очень красиво, ухожено, здесь всегда ухаживают за территорией, здесь всегда есть выход классный к воде, то есть это самое главное, эллинг, быстрый выход к воде, улучшить можно это вот залы, которые вот построены, ну а также если проводить какие-то лагеря, либо сборы, то какое-то жилое здание, где можно было, например, проводить сборы. Закінчити ремонтні роботи із заміни деревини на понтонах та причалах ФСК «Хімік» планують за місяць.